два брата, які несли хрест. А один, щоб легший був, спиляв, а прийшли до пропасті і не достав одного того, що спиляв, і впав в пропасть, полетів в пропасть, так і співав. That's so funny. That's so funny, that they make that. Давай. Мир Божий вам, брати та сестри. Ті, що мають мир Божий, знають, що є таке мир. Вітаю вас всіх любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. Мир вам. Вода прямна кров, жаби Божі рої, мух, мирвиця на єгипетську довгу, на якій грати огонь сарана. Темря єгипетській землі, коли ізраїльтяни мали світло. Смерть природжена на землі єгипетській серед людини, серед худоби. Ми вам звіщаєм радість. Ми вам звіщаєм радість. Ми вам звіщаєм радість, радість, радість у Христі. Ми вам звіщаєм спокій. Ми вам звіщаєм спокій. Ми вам звіщаєм спокій, спокій, спокій у Христі. Ми вам звіщаєм любов. Ми вам звіщаєм любов. Ми вам звіщаєм любов, любов, любов у Христі. Ми вам звіщаєм радість, ми вам звіщаєм спокій, ми вам звіщаєм радість, спокій, любов у Христі. Я вже там був, я вже подарунок віддав. Вона в церкві? Бо вже столи бачив. В церкві? В церкві. Вау, я думала, в неї в хаті, вона мені не говорила. Я вже теж туди заїжджав в неї в хату і заходив і дивився, де Леонід Григорович сидів на такій гойдалці. Так треба їхати в церкву? В церкву, так. Вона ж казала, буде в церкві. Вау, а я не знала. В подвальному приміщенні. Що? Там з Луцька будуть люди, з Луцьком зв'язані мається. Ой, то ж ти добре, що я Данілу не взяла. Це ж було боже що. Там брок. Це ж вообще, та слава Богу, що я не взяла. Йо, ти чого, що він в церкві буде так бігати за ним? А я думала в хаті, то я в хату взяла його. Дорогий друже, брате, сестро, подружка дорога, слухачу, яка хвороба в тебе є, хай ім'я Ісуса Христа, якщо можливо є, хай звільнить тебе від цієї хвороби, від своєї невзгоди також. А ім'я Боже буде прославлене, возвеличене по всьому світі. Нехай буде Отцю всеблагому хвала, Господня любов нас від смерті спасла. Алілуя, честь і слава, алілуя, Я ж сказала, що в неї в хаті. алілуя, честь і слава, Бог з нами, амінь. Благодать нашого Господа Ісуса Христа, любов Бога Отця і спільність Святого Духа со всіма нами глобально, святими амінь. Всім вам з Господом. Я питав навіть Любанського, навіть... Не віддавайте злом за зло, мир на Ізраїля, мешканця Єрусалиму. Любіть своїх ворогів, ворог голодний, накорми його, спраглий, напої його. Роблячи так, ти згортаєш гаряче вигілля на його голову. Не будь переможений злом, зло перемагає добром. Ви чули, що сказано, люби свого ближнього і ненавидь свого ворога. Я вам кажу, любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто вас проклинає. Творіть проти тих, хто ненавидить вас. Моліться тих, хто вас переслідує, що вам бути синами Отця важкі на небі, що накази сходить сонць своїми на злими, на добрими, і дощ посилає на праведних, на неправедних. Коли ви любите, хто вас любить, таку нову роду ви маєте. Вони саме ми такі роблять. Коли вітають тільки братів своїх, що особливо роблять? Чи пане, чи не так? Будьте досконалі, Отець ваш небесний. Закриєш двері, можеш закривати двері. А ти закрив двері? Можеш закривати машину. Слава Богу, слава Богу, слава Богу, слава Богу, слава Богу, слава Богу, Таня, Олег, Віталік. Олег, слава Богу, Лучани, слава Богу, білоруси, білорус, Зараз чекай. слава Богу. Я думаю, я не нажав, випадково, що воно виключилося.
Я. Ого. А ви сідайте, займайте місця, Марія. Сідайте, можете Я не помню, що ти не дав. You'll be doing too much left. No, look at this. Пустіть малих діток приходити до мене, не бороніть їм. От таких, як вони, є царство небесне. No, it doesn't work, see? Потім буде грати. Шапку замість. А так получается. А теперь приглашайте. Ми не можемо стати. Дідьор, вам прийдеться на скочі колас. Я велика. Так, все, давай, Санька. Що? Ми знаємо, що тут є. Чим ми святкувати разом день народження. Далі Бог прожити 72 роки. Племінники, друзі, знайомі, дочки, сини. Ім'яник. Я вже казав, так? Ми всі бажаємо міцного здоров'я, Божого благословення, радості в вашому житті. А внуки? Правда, що теж. Включайте. Щоб ви мали здоров'я, щоб ви мали радість, щоб ви мали благословення Боже. Дякую. Дякую. Дуже дякую. Господи Боже наш, Програми так, дякую. Я дякую за я вірю, говорю, як ти нас зібрав. Цей вечір цим невигідним нас забезпечує часу. Кажу, що нас їжу йдеш на одежу, кровом головою. А нам, що при владі піклуються президент, інші. Дякую за них, за мера цього міста, штат, Гаврина. скільки ти назначив, що вірить прожити? Хай буде все Хай твоє благословення буде над нею сьогодні. правильно, благословене сьогодні вечір. Місяць. Ще дякую. Знімаєш. Щось буде згадати. Бачив, як ти проповідуєш, на похороні теж якраз цей зровно Леної Бодрицький чоловік. Переможу. Добре, давай.
Кожен раз, коли я її бачу, вона все время підростає.
А є тут там люди сидять. Ти сідай біля Віки, ти сідай біля Віки. Дали Вікторії, ти візьми собі стаканчик. Але жінка. Саші, Дівчата, тут дивіться, тут Треба там є, що
Майя, non c'è niente. Ладно, ты с тобой помуши водой. Ладно, водой. Dude, can I have these dinner fries? Stop, okay. When I try to light the fire when I was on the fireplace in-house, I burned some paper. Paper was smoke. You wait until they expose It's good it's supposed to look black, you know, like literally up here, up here, she just pushed
Інна, тут не стоїш, іди сюди, стоїш.
Вилки залишаються біля чайника, вилки і там біля чайника. Thank you.
Диана, а играйте? Играйте, прекрасно, все ладно.
перешел.
Души тела ты их сохрани.
для славы небес береги. Вечером Божьим забежит, молятся Богу отцы. Жаркие просьбы от Бога не скрыты, сердец материнских ночей. Боже, храни наших детей, Боже, храни от грешных путей, души, тела Ты их сохрани, для славы небес береги. Боже, храни наших детей, Боже, храни от грешных путей, души, тела Ты их сохрани, для славы небес береги. В мире возрушен на слезы несчастья, и дождь за каждым углом, и потому за детей ежечасно мы Богу с молитвой идем. Боже, храни наших детей, Боже, храни от грешных путей, души, тела Ты их сохрани, для славы небес береги. Боже, храни наших детей, Боже, храни от грешных путей, души, тела Ты их сохрани, для славы небес береги. Мы одного только просим у Бога, этого только хотим, чтоб наши дети избрали дорогу, ведущим целям святым. Боже, храни наших детей, Боже, храни от грешных путей, души, тела Ты их сохрани, для славы небес береги. Боже, храни наших детей, Боже, храни от грешных путей, души, тела Ты их сохрани, для славы небес береги. Сідай сюди. Вышли деньги. Нет, не пойдет. Що не піде? Саме не так, що не знаєш. Так само я. Чтобы дать картон, благословение и потоки. Дать мне всем благословение и потоки пошли. Тоскует в мире одиноко, покоя не найдя себе порой, и слезы закрывают мое око. И хочется уйти скорей домой. Я вновь иду к тебе, Отец, молитве, лишь ты поймешь боль души моей, как тяжело мне было, как любить
Сколько огорчений грехов. Я возведу к тебе, Отец, молитве, лишь ты поймешь всю боль души мой Бог. Как тяжело мне было в этой битве, сколько огорчений грехов. Спишь душу проникает холод, что не горит в тебе душа моя. Веди меня, ведь я еще так молод. Будет наша тобой рука твоя. Я вновь иду к тебе, Отец, молитве, лишь ты поймешь всю боль души мой Бог. Как тяжело мне было в этой битве, сколько огорчений грехов. Я вновь иду к тебе, Отец, молитве, лишь ты поймешь всю боль души мой Бог. Как тяжело мне было в этой битве, сколько огорчений грехов. Не уходи, мой Бог, я умоляю, с тобой могу всю боль перенести. Перед тобой колени я склоняю, теперь хочу помочь возвести. Ты дай мне верить, что мою молитву услышишь и поможешь мне, мой Бог. И станет легче, я забуду битву, не будет огорчений грехов. Я вновь иду к тебе, Отец, молитве, лишь ты поймешь всю боль души мой Бог. Как тяжело в этой битве, сколько огорчений грехов. Люблю Спаситель книги земной, слава любви крайней читай. И вести радостной призывной, люблю восторженно внимать. И вести радостной призывной, люблю восторженно внимать. Люблю Твое успокоение.
обремененных восхищать. И свет небесный обновления на лицах братьев созерцать. И свет небесный обновления на лицах братьев созерцать. Люблю идти моей тропою, тобою данный крест нести. Усталою душою у ног твоих покой найти. Люблю усталою душою у ног твоих покой найти. Люблю тебя я, ой, порой, завет твой вечный забывай. Люблю твою добротою, какою пламя нажила. Люблю хотею добротою, какою пламя нажила. Люблю тебя я, ты же прежде меня создание возлюбил. Ты мне был в людской одежде и за меня свой крест носил. Ты мне был в людской одежде и за меня свой крест носил. Ты сам Господь, любовь святая, и как тебе светила взгляд. Лучина тусклая ночная, как пред твоей любовь моя. Лучина тусклая ночная, как пред твоей любовь моя. О, Боже, ты не утешаешь и искупящего сына. Огнем его воспламеняешь, и в нем любовь твоя видна. Огнем его воспламеняешь, и в нем любовь твоя видна. Люблю тебя и не могу я не возлюбить отца любви. Мою любовь свою дарую я, мою воскресенье.
Якщо у вас знову є,